З 1 жовтня поточного року набуває чинності процедура надання пільг по оплаті комунальних послуг у грошовій формі. Вона поширюється також на громадян, які мають відповідні пільги згідно спеціальних законів і які можуть отримувати їх у готівковій формі згідно поданих заяв у міське управління соціальної політики. Постанова Кабінету міністрів України від 17 квітня 2019 року номер 373 затверджує порядок надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг у грошовій формі. Постанова в частині надання пільг у грошовій формі набуває чинності з 1 жовтня 2019 року. Дія цього порядку поширюється на осіб, які мають право на пільги згідно з законами про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, про Службу безпеки України, про охорону дитинства, про соціальний захист дітей війни, про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, про культуру, закон про освіту, основи законодавства України про охорону здоров'я. Для розрахунку розміру пільги інформацію управління соціальної політики до 15 числа щомісячно надають об'єднання про зміну внесків, а управителі чи виконавці комунальних послуг про зміну тарифів на житлово-комунальні послуги. Виплата розрахованої суми пільги здійснюється у грошовій безготівковій формі шляхом перерахування коштів на рахунок Мінсоцполітики Ощадбанку. Заяву пільговіка виплата може здійснюватися у готівковій формі з місяця, що настає за місце подання такої заяви управлінню соціальної політики за адресою вулиця Хантадзе 8А, кабінет 15, у якій зазначаються реквізити поточного рахунку Ощадбанку і номер мобільного телефону. Пільговики, яким надається пільга у грошовій формі, зобов'язані сплачувати щомісяча вартість фактично спожитої послуги з урахуванням суми пільги. У разі отримання від управителів об'єднань чи виконавців комунальних послуг інформації про наявність прострочений понад місяць заборгованості заплати послуг, сума якої перевищує 20 неоподаткованих мінімум доходів громадян, ця сума складає 340 гривень. У пільговиків, які отримують пільги у готівковій формі, виплата пільги з наступного місяця здійснюється у грошовій безготівковій формі. За отриманням інформації про будь-які питання, пов'язані з нарахуванням пільги, пільговики звертаються до управління соціальної політики, кабінет 15, вулиця Хантадзе 8А. За отриманням інформації про спожиті послуги, нараховані суми послуг і розмір заборгованості чи переплати, пільговики звертаються до об'єднань виконавців комунальних послуг. При виплаті пільг у грошовій формі безготівковій формі Ощадбанк здійснює переказ коштів на рахунок управителів об'єднань виконавців комунальних послуг на підставі договорів, що укладаються між Ощадбанком та управителями об'єднаннями чи виконавцями комунальних послуг. Виплата пільг у готівковій формі здійснюється через Ощадбанк шляхом перерахування коштів на поточні рахунки пільговиків, відкриті в Ощадбанку. Управління соціальної політики має право у разі потреби перевіряти обґрунтованість видачі та удостовірення документів, наданих для надання пільг. Пільговик зобов'язаний повідомляти управління соціальної політики про зміну всіх обставин, які впливають на надання пільг. Отримувачам пільг у готівковій формі треба не забувати своєчасно їх оплачувати, бо в інакшому разі при наявності суми заборгованості вже 340 гривень і більше, вони можуть втратити право отримувати пільги в готівковій формі і будуть їх отримувати, як і раніше, у безготівковій формі шляхом перерахування коштів безпосередньо надавачам комунальних послуг. Отримати додаткові роз'яснення щодо соціальних пільг можна у міському управлінні соціальної політики, а про тарифи та поточну заборгованість по оплаті комунальних послуг інформацію надають безпосередньо їх постачальники.